рахунок мішоловка виходить вперед, забиває в нас. Помиляється, перекупання, ворон, Віталій йде сам, буде просилювати, м'ясіці. Ну, зрешто, я рахунок, мишеловка. Ну, от, стадіон помиляється, перекупання, ворон, Віталій йде сам. Він приймає, відігрує на... Не проходить. Простріл Радіону. Зараз вихід приводу від енергії Іваненко. Можна забивати м'ясіці. Євген Левитов приймає, відіграє на... Не проходить. Простріл Радіону. Зараз вихід приводу від енергії Іваненко. На Юрія Пішко. Перехоплення Войтушенко. Витушенко сам з м'яче може пробивати під лівою, простріл, м'ясіці, Антон Багарівко забиває четвертий гол. На Юрія Пітко, перехоплення Витушенко, Витушенко. Втрата м'яча і зараз уже... Забивати м'ясіці. Опен п'ять, стоїть рахунок і на цей раз втрата м'яча і зараз уже забиває. Пітко на Іваненка, просто не м'ясіці. 2-5, стоїть рахунок. Юрій. Перехоплення мишеловки, 2-1 вихід, ворон, Віталій піддостає, там 1,8 витушанки, забиває, забиває, перехоплення мишеловки, 2-1 вихід, ворон, Віталій піддостає. О, пробиває, влучається Іваненко, удар, м'ясіці, забиває, промишеловки, ще один гол.